хочу вас навчити, як виділяти у Viber текст жирним. Буває таке, що в корпоративних або в службових чатах потрібно в тексті виділити щось або щось наголосити. Інколи ми можемо це написати великими літерами, але краще це сприймається, коли текст виділений жирним. Тому я хочу показати, яким чином у Viber, яким користуються більшість людей, можна виділити жирним деякі елементи. От я заготував ось такий текст, наприклад, ми хочемо конференція о 9:00 виділити і доповіді, щоб люди звертали увагу. Отже, щоб виділити текст жирним у Viber, потрібно просто взяти в зірочки ось таким чином наш текст. Ось ми бачимо, вже він став жирний. І, наприклад, 9 година. Тобто, щоб не було між текстом первим, так би мовити, символом і останнім символом і зірочкою, щоб не було пробілів. Ось. Хочу ще звернути увагу, що коли ми ставимо зірочку коло інших розділових знаків, наприклад, двокрапка дуже добре перетворюється у різні смайлики. І тому, якщо ми поставимо сніжинку коло двокрапки, ми надішлемо поцілунок усім учасникам чату. Чому? Ось поглянемо чому. Ось ми бачимо, як в нас двокрапка із зірочкою перетворилася на смайл поцілунка. Тому дивіться уважно, можливо, в деяких чатах це може бути недоречним.